З Мілану до Львова на двоколісному. Італійка Лаура Мореллі проїхала на велосипеді понад 2000 кілометрів та перетнула 4 країни. Все, аби підтримати українців. Веломандрівку планувала майже рік. У подорож вирушила практично без нічого. З Італії до України їхала 21 день. Як та навіщо відважилась на велосипедні мандри, італійська сеньора розповіла нашій Ніколь Савченко. Я почала з Італії. І ззаду напис італійською. Їдучи до України, передню частину футболки переклала українською. Лаурі 62 роки. З них останні 10 – верхи на велосипеді. Це не лише моє хобі. 10 років тому я вирішила перестати бути частиною тієї руйнівної сили, що змінює клімат та забруднює довкілля. Я вирішила продати машину і замість неї користуватися велосипедом як основним видом транспорту, тому що це убезпечує навколишнє середовище. Ідеєю проїхатися на своєму екологічному другові до України Лаура загорілася з перших днів великої війни на наших землях. В Італії жінка працює викладачем в університеті та наприкінці лютого навчала найменшеньких школярів. Саме діти підштовхнули сеньору Мореллі вирушити у велопробіг. 27 лютого одна з моїх учениць дістала аркуш з написом «Ні війні», після чого інша дівчинка, румунка, почала плакати. Вона подумала, що її тата заберуть на війну. Вона дуже не хотіла цього. І в цей момент я подумала, а що я можу зробити в такій ситуації? У подорож з Мілану Лаура вирушила на початку травня. З собою, крім двоколісного, взяла лише велосипедне спорядження та невелику сумку з найнеобхіднішим. Вона сказала, що в неї є така мрія, вона хоче підтримати українців. І, власне, вона також хотіла дослідити, відчути, як наші жінки з дітьми з мінімумом речей потрапляють в ситуацію, коли вони виїжджають в іншу країну. А ще підтримати українців та показати італійцям, як сильно нам необхідна підтримка європейських друзів. Впродовж цієї подорожі Лаурі допомагали скаути Дніпра. Вони подбали, щоб у кожній країні жінці було де зупинитись та з ким погомоніти дорогою. Завдяки їхній підтримці мрія довжиною майже в рік нарешті здійснилася. Вона їхала з Італії в Україну 21 день. І 7 днів йшов дощ. І завжди у неї були мокрі носки, їй було якось прохолодно. Одні люди їй подарували поліетиленові пакетики, вона їх надягла і завжди їхала з ними. І вони були замотані скотчем. Дорогою до України Лаура перетнула Італію, Австрію, Чехію та Польщу. Щодня жінка долала в середньому 100 кілометрів. Все, аби довести, навіть одна людина спроможна на великі вчинки. В мирі ти можеш планувати життя та думати про своє майбутнє, майбутнє дітей та про що завгодно. Але не зараз і не тут. І той факт, що я приїхала сюди, що разом з невеликою командою зробила щось, що в моїх силах, та зараз даю інтерв'ю відкритому, це корисна річ, що допомагає знайти точки дотику між внутрішнім та зовнішнім світами. Це не лише моя подорож, це наша подорож. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».